вона здобула дуже багато різних міжнародних нагород, була лауреатом різних міжнародних конкурсів, проводила різні фотовиставки у Європі, саме в Парижі, проводила в Італії, в Україні, в Києві, в Одесі, в Рівному і також на своїй батьківщині у Грузії. На виставці будуть представлені 50 робіт різних жанрів. Це є і стріт-фотографія, є натюрморти, а також такий дуже цікавий жанр фотографії, як світовий пензель.